У Лозові вишикувалася черга з бажаючих відремонтувати покрівлі на багатоповерхівках. Про це повідомили в житлово-управляючій компанії. Тут, кажуть, ремонтникам вистачить роботи до жовтня. Чому лозівчани взялися за дахи і на яких умовах їх перекривають, поцікавилася Вікторія Кожедуб. У цій п'ятиповерхівці ремонтують покрівлю над під'їздом. Будівельний матеріал закупили мешканці будинку та Лозівська міськрада. Кошти витратили порівну, каже директор житлово-управляючої компанії В'ячеслав Ткаченко. Є чітка позиція міської ради, мера міста на умовах співфінансування. Міська рада виділяє кошти на придбання покрівельного матеріалу для того, щоб мешканці зрозуміли, що це їхнє майно, що вони повинні в цьому приймати участь. Кажуть, що ви нам повинні зробити. Да, повинні, але згідно тарифу, який на сьогодні є економічно необґрунтованим, плануємо піднімати. Лозівчани просять перекрити дах над під'їздами і навіть будинками, бо такий ремонт ефективніший, стверджує В'ячеслав Ткаченко. За його словами, надійшло більше 30 заявок. Люди, підстраховуючись, чи буде на наступний рік співфінансування, ми прогнозувати не можемо. Ми зробимо все можливе, щоб обов'язково виконати всі заявки. Але якщо погода нам не дозволить, то будуть деякі покрівлі перенесені на наступний рік. Вікторія Кожедуб, Максим Сабельніков, Валентин Косіченко, ТРК, Лозова.